За годину до початку сесії обласних обранців на Майдані Просвіти зустрічало кількасот Поліщуків. Хочуть, аби облрада дала добро на видобуток сонячного каменю. Офіційно. В держави нема питань. Нема питань. Якщо спокійно робити, нема питань. Люди будуть платити. Навіть без одного конфлікту. Щоб дали християнам робити, не бандюкам робити, а християнам робити. Хай якийсь закон приймуть, дай. Проте на копачів бурштину чекає сюрприз. Бурштинові питання президія зняла з розгляду напередодні. А тим часом під стінами будівлі облради шикується підрозділ в камуфляжах. З трибуни облради один з провідників націоналістів рубає правду матку, не соромлячись, у висловах і вимогах. Ми звертаємося до депутатів з наступним. Перше, звернутися від імені Рівненської обласної ради до Міністерства юстиції України з вимогою скасувати реєстрацію Комуністичної партії України та заборонити її діяльність на території країни як такої, що підриває державний суверенітет. Ініціювати незалежне розслідування корупційних та кримінальних злочинів колишнього керівництва Рівненської обласної та районних державних адміністрацій, органів місцевого самоврядування всіх рівнів, притягнути співучасників режиму Януковича до кримінальної відповідальності. Оголосити недовіру призначеним за квотно-партійним принципом керівникам ОМВС та прокуратури Рівненської області, решти контролюючих та правоохоронних структур. Депутати підтримують тільки першу вимогу і звертаються до Мін'юсту. А далі починають ділити крісло, звільнене головою бюджетної комісії Кособуцьким на минулій сесії. Екс-губернатор пропонує обрати екс-заступника голови облради. Голосування за Кривка хочуть зробити безальтернативним. Підтримують кандидатуру Кривка. Зараз я спілкувався з керівниками партії. Вони говорять, що ми підтримуємо. Значить, наші домовленості не витримуються. Через це я поставив це питання. Дякую. Альтернативу з тих таких екс-регіоналів знаходить екс-свободівець Кривун. Коли впливали людей, прийшли сюди, лишали в тілі всі, майже всі. А тепер претендують всі, роздаєте саме собі писати. Ще одне зауваження. У бюджетній комісії, сьогодні ж не є прикро, я теж є член бюджетної комісії, повинні бути економісти і фінансисти. Там, наскільки я знаю, є люди, які мають достойну освіту, і нонсенс, що ви пропонуєте Михайло Петровичу. Ані Кривка, ані альтернативну екс-регіоналку Ткачук обласні обранці на голову бюджетної комісії не підтримали. Заслухали палку промову нардепа Кучерука, представника громади Поліщуків та звіти про те, як наші силовики з незаконним видобутком бурштину борються. Постановили знайти спосіб допомогти військовим матеріально і розійшлись, щонайменше до вівторка. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.